It's a worldwide initiative where municipalities commit to reduce energy in order to contribute to a better climate. Угода мерів – це європейська ініціатива, і підписуючи угоду мерів, муніципалітети зобов'язуються додавати власних зусиль, щоб зменшити зміни в кліматі. Цей проєкт передбачає досягнення певних цілей до певного конкретного терміну. Ну, зокрема, до 2020 року мають бути досягнення певних цілей зменшення парникових газів, зменшення споживання енергії. Чи можна говорити, якщо проаналізувати попередньо результати, чи можна говорити, що ці цілі вдасться досягнути? I think the cities that signed up one year ago, it's not realistic to expect that they can achieve this savings of 20% in 4 years. It's not realistic. Я думаю, що все-таки є різні міста, і справа в тому, що одні міста вже стали підписантами угоди мерів, наприклад, у 2010-2011 році. Інші ж міста підписали цю угоду лише рік назад. Я думаю, що потрібно дивитися реалістично, і насправді за 4 роки неможливо досягнути результатів, які були поставлені попередньо. Україна – важлива країна для Європейської Унії. Я думаю, люди видят, что климат реально поменяется, и нам надо делать что-нибудь с этим. Ми собі таке завдання поставили ще в 2010 році. Основні завдання його – це зменшити енергоспоживання на 20% і зменшити викидів СО2 в атмосферу теж на 20%. Ну, насправді цей план дій в себе дуже багато що охоплює. Це включає це і транспорт, і відповідно споживання палива, це і освітлення, це і житло, і все, що пов'язано з житлом, це промисловість. Ну, тобто це все місто, ну, якби це все, що в місті працює і функціонує.